Вітаю! Війна продовжується, і ми по-різному реагуємо на її продовження. Хтось вже адаптувався, хтось вірить в краще, хтось рахує дні, хтось не може безперестанно читати новини з самого різного плану, хтось ігнорує всі тривоги та небезпечні знаки, а хтось просто зневірився. І постає слушне питання, де дійсно відбувається процес адаптації, да, людини на ненормальну ситуацію, а де просто людина зневірилась, і це може бути небезпекою для її психологічного стану. Якщо людина адаптувалася, це не означає, що вона стала жити краще або їй стало легше, але це людина, яка змогла прийняти ситуацію. Прийняти ситуацію – це не означає зрадіти або позитивно до неї ставитись, це означає реалізувати себе з тими ресурсами, які є у людини. Це означає, що людина може побудувати власний день. Це означає, що вона його може розпланувати, а це дуже важливо. Да? Планування є важливим етапом навіть у воєнний період. Але якщо раніше ми планували на рік або 5, то зараз на 2 дні, да, або тиждень день – це максимум. Прийняти ситуацію – це і означає вміти справлятися з власними емоціями. Да? Тобто людина, яка адаптувалася, це не означає, що вона не відчуває тривоги або страху, або гніву. Так, відчуває. Але вона може виразити ці емоції, вона може покращити власний стан, і відповідно, що це і буде проявом її адаптації. До того ж, така людина знає, як діяти у ситуації небезпеки, і якщо вона чує сирену, вона йде в бомбосховище. Тобто ці її дії, вони є логічними та послідовними. Але є категорія людей, яка викликає занепокоєння. І перший тип людей – це люди, які ігнорують небезпеку. Тобто вони говорять, мені все одно, що буде, те буде. Ця ситуація небезпечна, тому що у позиції «мені все одно» я граю з долею. Да? І ми ніколи не знаємо, яка тривога, яка сирена може бути дійсно небезпечною для нашого життя. А тому взагалі відсутність жодного реагування вказує на те, що людина не бере відповідальність за власне життя і відповідно, що наражає сама себе на небезпеку. Другий тип, який також викликає занепокоєння, це люди, які зневірились. Це люди, які вважають, що нічого кращого вже не буде. Вони знаходяться у постійній паніці, у постійній тривозі. Інколи навіть це бувають істеричні напади. Така категорія людей навіть у разі виникнення небезпеки не зможе зробити щось, аби врятувати себе. Якщо це мала дитина, це один момент, але якщо це дорослий, який має дітей і має про кого піклуватись, і він не може себе організувати, то відповідно він наражає і себе, і своїх близьких на небезпеку. Тому для таких людей також необхідно свої емоції виражати і взагалі покращувати свій емоційний стан за допомогою різних засобів та способів. І третій тип людей, які можуть відчувати певні психічні труднощі, це люди, які живуть минулим. Тобто вони постійно повернуті в сторону минулого, да? Тобто ось так. І відповідно, коли ми дивимося назад, то ми не бачимо, як іти вперед. І коли ми йдемо вперед, а дивимося назад, то відповідно, що в якийсь момент ми можемо просто впасти на землю. І це, звичайно, що метафора, але ви повинні розуміти, що жити минулим ми не можемо. Ми можемо жити лише тут і зараз, да, з тими можливостями, які у нас є. Тому ось такі три категорії людей є на сьогоднішній день загрозою для самих себе, да, тому що вони наражають себе на небезпеку. І, мабуть, порада таким людям або пропрацювати власний емоційний стан за допомогою фізичної активності, технік дихання, да, взагалі будь-якої активності. Або ж, звичайно, звернутися до психологічної підтримки, тому що такі люди дійсно можуть постраждати.